Кілька днів тому одесити з подивом виявили розмітку нової велодоріжки на вулиці Жуковського. Як виявилося, розмітку зробили велоактивісти, щоб привернути увагу влади до проблеми. Велодоріжок в Одесі майже немає. Інфраструктура для двоколісного транспорту в Одесі розвивається, ну, дуже вже повільно. А останнім часом і зовсім майже застигла на місці. За попередні 2 роки в місті не облаштовано жодного метра велосипедних доріжок, каже велоактивіст Олександр Прохоров. Разом зі своєю командою він вирішив зробити її власноруч, намалювавши піктограми велосипедиста на одному з кварталів вулиці Жуковського. Дуже не вистачає в Одесі велодоріжок, в тому числі і на цій вулиці Жуковського, і на всіх інших теж. Тому що велосипед, навіть в умовах пандемії, виявив очень устойчивым видом транспорта, он позволяет держать дистанцию, это хорошая альтернатива общественному транспорту, но, к сожалению, велосипедная инфраструктура у нас составляет желать лучшего. Городяни кажуть, що велодоріжок в Одесі практично немає, і що їх кількість можна порахувати на пальцях однієї руки. Є велодоріжка, я знаю, зробили на Ольгівській, єдиною такою, яка типу, в місті. Більше я до велодоріжок в Одесі не знаю. Что касается еще, ну, трасса здоровья, единственная инфраструктура для великов. Ну, велодорожек у нас нету, что я просто о чем говорить, если их нету. Есть 2 места в Одессе, в которых как бы они есть, но даже на тех велодорожках, что у нас есть, там эти люки стоят. Олександр нагадує, що з вересня 2018 року в Україні діють нові будівельні норми, за якими при будь-якому ремонті та реконструкції вулиці зобов'язані передбачати велодоріжку або окрему велосмугу. Але у нас чомусь влада нехтує цими нормами. Діють нові ДБН, будівельні норми, по яким при будь-якій реконструкції або ремонті вулиці обязаны делать велосипедные дорожки или велополосы. У нас уже сделали улицу Софиевскую без велодорожек, доделывают спуск Маринеска без велодорожки, собираются делать новощипной ряд без велодорожек. Наразі велоентузіасти працюють над проектом створення велосмуг на проїзній частині. Це повинно полегшити та убезпечити життя одеситів, які пересуваються на двоколісному транспорті. Проект продовження узлов, всіх складних узлов, перекрестків, які є на цьому маршруті, ми розробили, як воно должно быть, как оно будет работать. Це можливо, але тільки в тому випадку, якщо чиновники будуть зацікавлені в цьому. Ну а поки що міська влада свідомо порушує закон, не дотримується будівельним нормам і ігнорує вимоги велосипедистів. Відзначимо, що в період пандемії COVID-19 велосипед виявився найбезпечнішим способом пересування. А отже, проблема відсутності спеціальних велодоріжок стала ще більш актуальною. Павло Сичевський, Денис Світличенко, інформаційна служба новин.